Сьома в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий ранок. На сході попередньої доби загинув один український військовий. Зафіксовано 4 ворожі атаки. З різного озброєння російські окупанти вели прицільний вогонь поблизу станиці Луганської, Мар'янки, Старогнатівки та Гнутового. У разі загрози життю наші бійці змушені відкривати вогонь у відповідь. Зазвичай після влучної відсічі на передовій встановлюється нетривале затишчя. З Авдіївської промзони репортаж Ірини Баглай. Во предохранитель, вот решетка, вот затвор. За счет веса он четко стоит, нет, он ложит кучно. Хороший пулемет, мне нравится. Олександр із гордістю показує свого Максима, яким щовечора заспокоює агресивних бойовиків. Чапаєв ще з ним воював. Фільми смотрели про Чапаєва? Вот. Вот это как раз Анка там пулеметчица была. У нас Анки нет, у нас есть Санька пулеметчица. Розклад обстрілів у найманців стабільний. Щойно сутеніє, відкривають вогонь. Є команда, дозвіл на відповідь. Вони зразу затихають взагалі. От. Дуже сильно вони так вже деморалізовані нами. Злагоджені точкові відповіді наших бійців – єдиний спосіб встановити на передовій тишу, хоча і вона може приховувати за собою загрозу. Ось така тиша на передовій – ніби ознака перемир'я, та це ілюзія. Бойовики змінили свою тактику. Вони роблять одиночні постріли з мінометів або з РПГ, намагаючись заскочити зненацька наших військових. Ну, може, трещини вон видно на стіні. От, при попаданні мін, он тут треснутий бетон. Позавчора 220-х, то есть тоже как бы ни с того ни с сего, первое утром, где-то часов в 9:30, и вторая где-то уже часов в 15-16 тоже, ни с того ни с сего. Олександр саме був на посту, коли бетонні стіни здригнулися. Того ж вечора військові помітили рух на лінії окопів ворога. Під прикриттям туману бойовики спробували просунутися уперед. Вони боялися, що ми підемо вперед, і зосередили на своєму передньому краї всі свої сили. З однієї добре забетонованої позиції бойовики просто не давали військовим продихнути. Били щільно і прицільно. Із дозволеної зброї армійцям вдалося придушити ворога. Бійці кажуть, тепер у противника на одну вогневу точку менше, а отже зросли шанси відновити режим тиші. Закидали РПГ-шик, накидали, дашкою поковиряли немного, ну получилося. Тепер бойовики відбудовують свої фортифікаційні споруди. Наші військові теж укріплюються, але вимушені робити це максимально непомітно для противника. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк із Донецької області. Новини, телеканал Інтер. На Донбасі автокомунальників підірвалося на міні. Сталося це, коли аварійна бригада вирушила до водогону Горлівка-Торецьк. Вантажівка, яка перевозила на собі ескаватор, наїхала на вибуховий пристрій. Унаслідок розриву контужений водій. Інші ремонтники не постраждали. Роботи на водогоні тимчасово припинили. Масштабна ДТП сталася напередодні у середмісті столиці. На бульварі Лесі Українки зіткнулися одразу близько 20 авто. Що стало причиною аварії, розповість Юлія Касян. У щільному потоці машин на бульварі Лесі Українки автокран влетів у вантажну газель. Уже далі, за принципом доміно, обидві машини протаранили автівки, які стояли попереду, на світлофорі. Слава Богу, що ця газель гружена оказалася. Вона реально перестановила цю велику машину, тому що ситуація могла бути намного все складніше. Сильний удар произошел. Соответственно, повезло, что был пристегнутый, поэтому лицо все цело. Потом второй удар, я впереди стоящую машину врезался. Ну и начали все выходить, смотреть, что произошло. На месте ДТП полицейские встановили, что загалом зіткнулося 18 автівок та автокран. Однако водії стверджують, машин было больше. Впереди стоящая машина Opel Astra. Вышел водитель, посмотрел, там женщина свои вмятины. Сіла в авто і поїхала далі. Допомога медиків знадобилася трьом постраждалим. Двом з них її надали на місці у швидкій. Одну жінку водія Мазди ушпиталили. Попередньо забіг живота, але там будуть вже дивитися лікарі. За версією водія автокрана, в машини відмовили гальма. Алкоголю в його крові правоохоронці не виявили. Чоловіка на місці перевірили на експрес-тесті, після чого забрали на наркоекспертизу до лабораторії.
І можемо вже говорити, що слідчі кваліфікують цю подію за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. За вчинення такого правопорушення передбачено до 3 років обмеження волі. Причину та механізми автопригоди наразі з'ясовують слідчі. Чиїм коштом компенсуватимуть ремонт постраждалих автівок, вирішить суд. Юлія Касян, Дмитро Курченко, новини, телеканал «Інтер». Уже понад 2 тижні водіїв, які мчать українськими дорогами з вітерцем, ловлять за допомогою лазерних радарів «Трукам». 8 днів тому порушників почали штрафувати. Чи стали столичні автомобілісти їздити повільніше? Дізнавалися наші журналісти. У столиці «Трукамів» 2. Один на проспекті Бажана, інший на проспекті Перемоги. Проведення фото-відеофіксації повідомляють спеціальні знаки. Патрульні кажуть, у роботі з радаром немає нічого складного. Навпаки, ловити порушників відтепер легше. Тут легше водію виносити постанову, тому що є відеофіксація. Нас багато хто запитує, от ви, мене не видно, що це я. На даному приладі видно все. Навіть обличчя, тобто номерний знак і його швидкість. За перший день роботи «Трукамів» правоохоронці виписали 231 штраф, відзвітували у Нацполіції. Утім, через тиждень, за 2 години чатування разом з патрулем, на наших очах жодного порушника. Пояснюють, на проспекті нещодавно замінили швидкісний режим та встановили відповідні дорожні знаки. Дозволяється, наприклад, тут обмеження руху 80, плюсуйте зверху 20, тобто виходить 100. І ми ставимо поправку «Трукама» де-то 2 кілометри. Щільний графік дуже, навіть не перевищують. І обмеження, ну і звичайно присутність поліції зменшує набагато швидкість. Ніякої революції з появою «Трукамів» на дорогах чекати не варто, кажуть експерти. На скоростних дорогах Києва встановлювати радари ніякого смисла немає. Контролировать скоростной режим в первую очередь нужно возле наземных пешеходных переходов. Там, где пешеходы пересекают проезжую часть при движущихся автомобилях, там очень важно соблюдать скоростной режим. А также в местах аварийно опасных, где часто происходят дорожно-транспортные происшествия. Так само эксперты ставят под сумнів и возможность покарания водіїв, які ганяють у крайньому лівому ряду. 4-й, 3-й ряд. Патрульный остановить не сможет, поскольку для того, чтобы осуществить такую остановку, ему нужно рисковать собственной жизнью. Поскольку постановление все-таки нужно будет вручать, то, конечно, владельцу «Євробляхи» это будет сделать практически невозможно. Проте патрульні запевняють, можливо, бо інформацію про водія-порушника, який не зупиниться на вимогу поліцейського, передадуть іншим патрульним. І спільними зусиллями таки затримають. Утім, на практиці таких випадків поки не було. Юлія Касян, Іван Єрмаков, Дмитро Курченко, новини, телеканал «Інтер». Зведення Керченського мосту між Росією та Кримом без дозволу України – це ще одне порушення українського суверенітету. А новий режим інспекції перешкоджає проходженню суден до українських портів. Про це під час пленарного засідання Європарламенту заявила Федеріка Могеріні, верховний представник ЄС із закордонних справ та політики безпеки. А також анонсувала ухвалення резолюції про порушення Росії міжнародного права в Азовському морі. Нагадаю, новий режим перевірки кораблів, які прибувають і вирушають з українських портів на Азові, Москва запровадила 1,5 року тому. Це призвело до численних затримок суден під прапорами України та країни ЄС. І, відповідно, збільшило витрати власників вантажів. Ураган 4-ї категорії «Вілла» наблизився до мексиканського курортного міста Мазатлан. Швидкість вітру всередині стихії сягає 240 км на годину. Через загрозу з Тихоокеанського узбережжя Мексики евакуювали тисячі людей. Забили дошками вікна та двері у будинках, закрили школи. За прогнозами метеорологів, найближчим часом потужність урагану ослабне до 3-ї категорії. У римській підземці стався інцидент з російськими вболівальниками. Фанати ЦСКА, що прибули до Італії на матч своєї команди з Ромою, почали стрибати на ескалаторі. Він зламався, і росіян почали викидати на бетонну підлогу. Травмувалися щонайменше 20 осіб. Одному з фанів довелося ампутувати ногу. Станцію метро, де стався інцидент, зачинили. Там тривають слідчі дії. Дерев'яні скульптури віком понад 800 років виявили археологи в Перу. 20 фігур із глиняними масками на обличчі перебували під шаром ґрунту в комплексі Чан-Чан
на півночі країни. Це найбільше у світі стародавнє глинобитне місто і столиця давньої цивілізації Чиму. Статуї 70 см заввишки, замуровані в стіні коридору, поблизу розташований глиняний барельєф. Учені припускають, що все це частина важливого культурного комплексу. Такі найцікавіші новини на цю годину більше розповімо вже о 8:00. Тоді побачимося. Приємного ранку.